Привіт, друзі! Усім привіт! З вами майстерня творчості пані Солі та Юстинки. Сьогодні ми будемо малювати, і Юстинка мене навчить щось малювати. Це є п'ятиножка. П'ятиножка. Що ми робимо? Ми обводимо, ми беремо фломастер, чи будь-що, чим можна малювати, і обводимо свою руку. Добре. Добряче обводимо, щоб було п'ятиножка. Друзі, ставимо пальчики широко. Так, щоб п'ятиножка містився. Хто такий п'ятиножка? Це як восьминожка, але п'ятиножка. Ясно. У мене рука тепер синя стала. У мене також. Ну що ж, далі що ми робимо? Далі ми розвертаємо папірчик. У нас він ось так, а тепер ось так. Ось у нас такий п'ятиножка. І? Потім ми малюємо тут креветочку. Креветочку? Бантик. Тобто. Потім ми малюємо такий ротик, такі губочки. Ну, і добре. З ротика виходять бульбашки, ніби він свистить. Ага, бульбашки виходять, ніби він свистить. Гаразд. Так, і потім собі гарненькі очка. Тут такий піволон, маленький крижечок і замальовуємо. Угу. Ой, так гарно вийшло. Я тільки губки трішки обведу собі, бо щось не було ясно, що це губки. Давай покажемо друзям, що Давай вийшло. Покажемо друзям. Ось така у нас вийшла морська цікава тваринка. П'ятоножка. Мені це схоже, знаєш, на що? На медузку. А вам, друзі? Я би сказала, що це медузка. А така. Мені п'ятоножка. П'ятоножка. То п'ята? Чи п'ятиручка? Ну, п'ятиножка. Ось такий малюнок у нас вийшов. Що в цієї тваринки п'ять ножок. Ну що ж, друзі, також пробуйте ви, обводьте свою ручку і малюйте свою п'ятиножку, як каже Юстинка. Чи можна ще ніжку обвести? Можна ще ніжку обвести до пари, правильно? Угу. Ось такий у нас вийшов малюнок. Будемо прощатися? Па-па! Па-па! Привіт, друзі! Усім привіт! З вами Юстинка, пані Софія, ну і звісно наше звірятко, зайченятко, хрумченятко. Хрумченятко, так. Тримай, Юстю. Так, малята, у мене для вас є загадка. Ну, ми починаємо. Бережна вона й грайлива, і дуже спритна вона на диво. Вміє весело стрибати, і горішки позбирати. Хто це є? Білочка любить горішки. Так, правильно, це білочка. І в нас сьогодні історія про непросту білку, а яка любила робити запаси, великі на запаси. На зиму. Так. І називається вона запаслива білка. Так. Ой, який горішок, скрикнула білка і стрибнула на віддалену гілку. Спритно зірвала знахідку і сховала собі в невеличку торбинку. Так білочка Поллі, саме так її звали, готувалася до приходу зими. На пошуки припасів білочка вирушала рано вранці і поверталася в дупло пізно ввечері. Кожного разу вона вистрибувала з дупла і уважно озиралася. Вона дуже боялась, що хтось із звірів міг її побачити і попросити поділитися смачненьким горішком. А ділитися Поллі ой як не любила. А треба ділитися. Так, я теж так думаю. Але чому ж наша білочка не хотіла ділитись? Давайте дізнаємось. А ділитись Поллі ой як не любила. Вона якась недружня. Ну так, вона недружня була. Це означає, що не хотіла ділитися ні з ким своїми горішками. Але одного разу, коли вона поверталась додому, вона відчула на своїй гарній-пригарній шубці краплинки води. Що ж почалось? Дощик! Саме так, почав накрапати дощик. Білочка поставила свою торбинку
під розлоге дерево, і саме тоді вона побачила маленьке крихітне мишеня, яке трусилося від холоду і, напевно, дуже зголодніло. Забувши про страх, мишеня підбігло до білочки і почало благати: «Тітонько Білко, тітонько Білко, твоя торбинка повна різних ласощів. А чи не пригостиш мене хоча б маленьким горішком?» А білочка обурилась: «Хто тобі сказав, мишенятку? Я вже кілька тижнів їжі не бачила. А ти знаєш, білочко, усі в лісі про те й говорять, що ти щоранку вирушаєш до лісу і повертаєшся з багатою здобиччю». «Це все дурниці», – фиркнула Поллі. А подумки вирішила: «Треба бути уважнішою. Хтось із тварин мене все ж таки вистежив». Як же ж вона боялась, що хтось знайде її запаси. А зголодніле мишеня навіть не знало, що на це відповісти. Воно просто пішло собі. Звичайно, засмутилось. Шкода мишеня. Так, мені теж його трішки шкода стало. А потім на вулиці з кожним днем все холоднішало. Так, тому що це була осінь і вже незабаром мала початись зима. Та Поллі морози не лякали. Вона змінила свою шубку на таку зимову, сіреньку і пухнасту. І одного дня вона зустріла ще одного звіра у лісі. Як ти думаєш, хто це був? Зайчик? Ні, такий великий-великий. Ведмедик? Точно, це був ведмідь. І каже ведмідь до нашої білки: «О, Білко, привіт!» – вигукнув він. «Мені так приємно бачити, що тут хтось є, тому що мені дуже самотньо. Давай дружити!» А Поллі зраділа. Вона й сама останнім часом відчувала самотність. «Ну, але, – подумала білочка, – не знаю». «Я думаю, що Поллі не хотіла з ним дружити, щоб він не з'їв її запаси». «Ти права, Юстинко, вірно. Поллі дуже-дуже боялась за свої горішки. Вона думала, подружимось. І що, доведеться ділитися? Ні, це мене аж ніяк не влаштовує». «Вибач, – каже білочка, – але нам, білкам, дружити з ведмедями не годиться». От таку історію вона придумала. Сказала вона і швиденько пострибала стежкою. Далі, коли Поллі дісталась до рідної домівки, на неї чекав неприємний сюрприз. Поруч із дуплом вона побачила двох пташок, які намагалися проникнути у її дупло. «Це що таке?» – захвилювалась Поллі. «Що робити з непроханими гостями? Хто це такий лізе до мене?» Поллі полізла в торбинку і дістала кілька горішків. І знаєте що? Вона щосили жбурнула їх у пташок. Ну, хіба так можна було? Ні. Не треба було так робити, це ж дуже неприємно. Та гості могли забрати в неї значно більше, подумала білочка. А тим часом уже настала зима. І одного разу дуже почав падати великий такий пухнастий сніг і повалив її дерево. Білочка стояла біля дерева і дуже сумувала, тому що її дупло засипало снігом. Де були всі запаси, усе-усе, що вона назбирала? Вона дуже засумувала, Поллі була у відчаї. І нарешті вона помітила позаду цілу купу жолудів, горішків та інших ласощів. «Юстю, ти не знаєш, що це таке могло бути? Звідки воно все взялось?» «Думаю, звірі інші назбирали». «Можливо, давай дізнаємося». Поллі все дивилась і не могла зрозуміти, який це чарівник допоміг їй. Невже це все для неї? Оце диво! Раптом з-за занесених снігом кущів повільно вийшли ведмежа, мишеня, їжачок та її білка-сусідка. «Поллі, не сумуй! Ми врятували частину твоїх запасів!» –
із дупла, коли дерево завалилося. Ти була права, Юстю, це були звірята. Вони допомогли їй, правда? От так, ми пишались твоєю працелюбністю, відповіли звірі. Невтомністю, ти так багато зібрала своїми маленькими лапками. А перезимувати ти зможеш у мене, додала її білочка-сусідка. Навіть веселіше буде. Почувши це, Поллі дуже розчулилась. Їй стало так соромно. Тільки тепер вона зрозуміла, що бути запасливою – добре, та все має бути в міру. Отак. Інакше запасливість стає дуже схожою на жадібність. Правда, Юстю? Так, а вона аж ніяк не хотіла, щоб її називали жаднюгою. І так вважали. Пригадуєте? Вона дуже здивувалася, що її так можуть назвати. І не варто боятись залишитись голодною, коли в тебе є справжні друзі. Отак. То що головне, малята? Головне мати хороших вірних друзів, які були у білочки. Вони їй допомогли у скрутну хвилину. А тим часом, з приходом весни, наша білочка знайшла собі нове дерево. Там вона мала своє нове дупло. Ну і, звісно, збирала горішки і жолоді. Але вже не сама, а своїми друзями. І з сусідкою. І з сусідкою Білкою. Вона жила за сусідкою. Так, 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 так. Вона спочатку в неї жила, а вже потім знайшла собі нове дупло. Але я думаю, що вони дуже любили гуляти разом і веселитись. От така історія трапилася у лісі із Білочкою. Малята, а чи ви бачили коли-небудь Білочку? Я бачила, їй горішки давала. Так. Вона з ручки їла. О, яка ти молодець, що ти пригостила Білочку. Це дуже гарно. Ну що ж, а ви можете намалювати Білочку собі і навіть відправити нам. Нам буде дуже цікаво подивитись. А ми вже будемо прощатися. Раді, що були з нами. Па-па! Па-па!